Миколаєвець Роман Бенцел говорить, робитиме так, як закликає Українська православна церква. Залишиться вдома із родиною. Владика Варфоломей, він теж звернувся до всіх вірян православних, православного обряду. Будемо виконувати. Пасху спечемо вдома. Січена вода у нас є, ми її посвятимо, поздоровимо всіх рідних і близьких. І так, будемо чекати, що закінчиться біда. Із 40 опитаних нами миколаївців всі відповіли, що планують залишитись на Великдень вдома. Втім, українські православні церкви Московського патріархату у Миколаєві готують для вірян, які, попри рекомендації, прийдуть освячувати Пасхи у неділю, місця на безпечній відстані 1,5 метри. Нам не вдалося отримати коментар від Української православної церкви Московського патріархату. Секретар єпархіального управління отець Петро пояснив це тим, що всі священники зайняті богослужіннями. Митрополит Миколаївський і Богоявленський Володимир говорить, якщо на територію церкви приходитимуть віряни, раз на півгодини до них виходитимуть священнослужителі, але люди обов'язково повинні бути у засобах особистого захисту та витримувати відстань 2 метри. На території буде поліція присутня, буде бачити все, розглядати. Так що я призиваю бути акуратними, дисциплінованими, витримувати все, що каже медицина. Не збиратися гуртовно, мати маски, бо що так в основному більше потрібно. Заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Олександр Трайтлі говорить, щоб не провокувати стрімкого збільшення кількості захворюваності, краще залишитись вдома. Це велике світле християнське свято. Водночас на сьогодні, коли у нас бушує ця пандемія, скупчення людей в невеликих приміщеннях може призвести до стрибка у поширенні цієї хвороби в нашій області. Головний спеціаліст у справах національності та релігії управління культури Миколаївської облдержадміністрації Андрій Шостак говорить, цього Великодня краще бути вдома, а церковну службу можна подивитись онлайн, в інтернеті або по телебаченню. Цьогоріч віряни не зможуть бути присутніми на богослужіннях. Разом з тим, українська держава і представники релігійних організацій попіклувалися про те, щоб віряни не залишилися без духовного слова і без богослужіння. З огляду на те, було вироблено оптимальне рішення як для церкви, так і для держави. І воно полягає у тому, що богослужіння будуть відбуватися за зачиненими дверима, в яких будуть приймати участь лише священно та церковнослужителі, а також особи, які відповідають за телетрансляцію. Території біля церков на Великодень патрулюватимуть правоохоронці. Прихожанам патрульні будуть пояснювати про норми карантину, вести діалог, але більш таких злісних порушників, з якими, так би мовити, домовитися не вдасться, будуть розмовляти, так би мовити, згідно чинного законодавства. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.